Незаконне будівництво демонтували на вулиці Новокримській у Дніпрі. Нові затверджені межі зеленої зони не дозволяють забудовувати територію алеї від пам'ятника академіку Янгелю до вулиці Новокримської. На це є рішення міського голови від кінця вересня поточного року. Місцеві мешканці розповідають, будівництво розпочалося тиждень тому. Із запитаннями щодо його легальності люди звернулися до громадської ради. Там з'ясували, забудовник повідомив міській раді про свої наміри, але документи при цьому мав невідповідні. Наскільки я розумію, забудовник отримував документи для оренди земельної ділянки. Але ж знову таки, оренда і будівництво – це дещо різні речі. А скажіть, будь ласка, було вже якесь указання від вашого руководства? Можна ви визвали охрану? Ні, нічого такого не було. А що тут строїте взагалі? Не знаю, магазин, мабуть, якийсь буде. Не дитячий же садик. Скажіть мені, у людей, ну, повинні питати у людей, це нам потрібно чи ні? Ну, є тут зона зелена, тут діти гуляють, єдине місце, яке, можливо, де з дітьми погуляти можна.